Київський державний університет безпеки життєдіяльності для вас це. Моє життя продовж 27 років. Стасьо Роман Іванович, університет, на той час це було Львівське пожежно-технічне училище. Я прийшов у 1995 році з Львівського інституту, політехнічного інституту. Прийшов я в цикл пожежної профілактики на посаду викладача дисципліни пожежна профілактика електроустанови. І працював я викладачем цього циклу до 1999 року. В 1999 році я перейшов на посаду старшого викладача-методиста навчального відділу Львівського пожежно-технічного училища. І, по суті, в навчально-методичному відділі я попрацював більше, ніж 20 років. Ну, можу сказати, що велику-велику лепту свого життя ви провели в цих стінах. Скажіть, будь ласка, от, якщо брати ту кількість посад, які ви пройшли перш ніж піти на заслужений відпочинок, та? Яка найбільше вам була до душі? Що ви найбільше любили? Ну, сказати, можна так охарактеризувати, що перед тим, як попавши в стіни цього навчального закладу, я 6 років пропрацював в Львівському політехнічному інституті на різних посадах, від наукового співробітника, старший науковий співробітник. Але перейшовши сюди працювати, як я вже говорив, я пропрацював в тих стінах 26 років. І тут я пройшов як посади, які безпосередньо мають відношення до курсантів, студентів, ну на той час то були тільки курсанти, де було кожен день щось нове, живе спілкування з курсантами, різноманітність. І в подальшому це вже робота щодо організації освітнього процесу, щодо документування всього освітнього процесу. Хоча напрям роботи все відноситься до організації освітнього процесу, його проведення, але порівнювати одне є, коли є живе спілкування з курсантами, це є одне напрям діяльності, інше це є безпосередньо, будемо говорити, така адміністративна робота, яка теж вимагає дуже багато зусиль щодо організацію освітнього процесу. Яким ви пам'ятаєте університет 90-х? Що змінилось, окрім модернізації, ремонтів, устаткування? Яким він був? Ну, якщо відповісти так, не враховуючи зовнішнього вигляду, хоча зовнішній вигляд його і архітектура, де все йшло на покращення. Але якщо сам зміст навчального закладу, будемо говорити, в 90-х роках це був чисто військовий навчальний заклад, де є, були курсанти, були офіцери і в основному цивільних людей, крім на той час це було 6
цивільних викладачів більше в стінах цього навчального закладу не було викладацького складу. Тепер, я вже повторював, ми перейшли, що ми вже є повноцінний навчальний, вищий навчальний заклад всіма його атрибутами, де є і студенти, є слухачі заочного навчання, докторанти, аспіранти, ад'юнкти. І якщо взяти навіть по чисельності, в 95-му році чисельність курсантів була повна, більше 600 чоловік, то тепер, якщо порівняти, це є більше 4 тисяч чоловік. Тобто навіть з точки зору наповненості навчального закладу. Якщо подивитись, в 90-х роках була одна єдина спеціальність – організація і техніка протипожежного захисту, яка готувала за освітнім рівнем молодші спеціалісти. Тепер це є 22 різних освітніх програми, починаючи від бакалавра, магістра, доктора філософії і доктора наук. Тобто порівнювати, що було, що є, це є дві великі різниці, які тільки йде по наростаючі. Ви були викладачем. Так. Кажуть, що не тільки викладач навчає свою аудиторію, курсантів, студентів, а завжди є той курсант-студент, який запам'ятовується викладачеві на все життя, надовго. З позитивної сторони, чи з не дуже з позитивної, чи було у вас, у вашій практиці, так, якийсь курсант, який до цієї пори ви згадуєте його? Ну, я пропрацював викладачом, в принципі, 4 роки. Кожен рік це є новий набір, нова категорія курсантів, так як ця дисципліна була, яка вивчалась протягом одного року. І, звичайно, саме більше запам'ятовується перший курсант. Ті, які перші були. Серед тих перших курсантів вже є і полковники, є генерали. І хочу сказати, що як вони відрізнялися, ну, на мою точку зору, і коли вони були курсантами, відповідно, так і є по службові, по службі вони далі розвивалися. Можна дуже багато прізвищ називати, але щоб так, всі є особливі, всі є, чим запам'ятаються. І весь час тих курсантів, викладач особливо, курсантів майже всі пам'ятають. Ну, так воно є. Роман Іванович, якщо одним словом, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності для вас це? Моє життя продовж 27 років.